Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У Тернополі триває дитячий художньо-мистецький пленер «Тернопіль. Колиска мого дитинства». 77 учасників беруть участь у конкурсі образотворчих робіт. Це учні шкіл та коледжів, студенти місцевих вишів. Діти пишуть картини на трьох локаціях – театральному майдані, вулиці Сагайдачного та на набережній Ставу. З ними працюють 7 художників-наставників. Перед початком пленеру в Українському домі «Перемога» учасники реєструються. У нас беруть участь учні закладів загальної середньої освіти, позашкільної освіти, студенти коледжів, любителі мистецтва. І дуже відрадно, що сьогодні максимальна кількість учасників – близько 100 учнів. Усі дітки у нас є зареєстровані, поділені на групи. Художники, наставники беруть разом своїх діток, розходяться по локаціях і працюють 4 години. О 13-й годині пленер «Тернопіль. Колиска мого дитинства» оголошують відкритим. Учасники з художниками-наставниками йдуть на 3 локації. Перша локація – вулиця Сагайдачного. Учні обирають об'єкти для малюнків. Художник Євген Удін дає настанови учасникам. Наші локації – це самі вулиці, ті, що лишилися, будинки, які так само лишилися, маленькі наші графіки, вони малюють вхід в наш архів, брама, яка реставрована, і вона відтворює якраз ту частину, це монастирські булікелії, ми бачимо, і вона відтворює якраз той вхід, який він був насправді. Учень Тернопільської школи номер 12 Павло Дудка малює вхід до Тернопільського обласного архіву. Намалювати чорно-білим і використовую для цього різні відтінки простих олівців. Я вибрав цей об'єкт, тому що це архів, мені подобаються місця, там, де знаходяться різні речі. І, як сказав мій наставник, тут гарно поєднується оця будка разом з самим архівом. Однією з локацій художнього пленеру «Тернопіль. Колиска мого дитинства» є набережна Тернопільського ставу. Учениця Тернопільської школи номер 24 Ілона Калашник відтворює Тернопільський замок. Я малюю в стилі графіка. І на мене, мені здається, що графіка має бути саме в архітектурі. І тому я вибрала цю локацію. Третя локація – театральний майдан. З учнями працює художник Володимир Шумило. У мене десь коло 15 дітей, а складність в тому, що це центр міста. Це пізнаваємі об'єкти, треба намалювати так, щоб вони пізнавалися. Учасниця пленеру Марія Держинець приїхала з Залозець з Борівського району. Я малюю драмтеатр акриловими фарбами з допомогою мастихінів і деколи пензликами. Вчора, коли мені сказали, що буде пленер, я собі зразу уявила драмтеатр на чорному фоні. І, не знаю, це мені дуже сподобалося і я зразу знала, що я буду це малювати. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Після 17-ї години журі пленеру «Тернопіль. Колиска мого дитинства» оцінить роботи 77 учасників. О 18-й годині на набережній Ставу відбудеться нагородження. На місці працюватимуть наші кореспонденти. Детальніше про це дивіться о 19-й. Дванадцятеро військовослужбовців 44-ї окремої артилерійської бригади Тернополя прийшли сьогодні до обласного центру служби крові, аби здати кров для потреб 4-го педіатричного відділення міської дитячої лікарні. Про це повідомив пресофіцер військової частини Юрій Кульпа. Військовослужбовець Роман Деркач родом з Луцька. Навчається у Львівській національній академії сухопутних військ. Сьогодні проходить стажування в Тернопільській окремій артилерійській бригаді. Я знаю, що на дітях має бути так, хворі, може, думаю, допомогти. Львів'янин Олександр Юр'єв кров здає у 9-те. Сказали, що потрібно до
допомогти для дитини, потрібна кров. Я як донор вже здавав кров, вирішив допомогти. Стараюся постійно допомагати здавати кров. Може, можливо, для когось це буде порятунком. Заступник командира дивізіону Тернопільської окремої артилерійської бригади Олена Павлова – мама трьох дітей. Я завжди здаю, я мама трьох діток, тому я розумію, наскільки це важливо для дітей кров. Тому ми тут здаємо разом з хлопцями, з нашими курсантами кров діткам. Якщо хоч краплинка допоможе, ми вже будемо щасливі. Пресофіцер військової частини Юрій Кульпа розповідає, військовослужбовці артилерійської бригади неодноразово здавали кров для потреб пацієнтів лікувальних закладів Тернополя та області. Таку акцію військовослужбовці проводять вже не вперше. Сьогодні зранку під час ранкового шикування відгукнулися 15 чоловік на прохання дільничого педіатра дитячої поліклініки, щоб здати кров для маленьких діток. Нещодавно ми брали участь в подібному заході, коли випала дитинка однорічна з вікна 4-поверхового будинку в селі Білокриниця. Також допомагали здати кров сім'ї, яка обгоріла, сім'ї маленького Максимчика. Я думаю, всі в Тернополі про це знають. І сьогодні також ми стоїмо небайдужими до цієї проблеми, тому що військові, окрім того, що охороняють кордони і піклуються про те, аби діти зростали в мирній державі, вони ще й хочуть, аби вони були здорові. І таке, як брак ліків або брак крові, всіляко будемо і надалі сприяти, щоб наші всі українці, а зокрема діти, були здоровими, щасливими і нічого не потребували. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Сьогодні упродовж дня 26 осіб здали понад 10 літрів крові, повідомив головний лікар обласного центру служби крові Петро Лучанко. Від сьогодні і до 21 жовтня у Тернополі відбуватиметься краєва пластова спартакіада. На неї приїдуть пластуни із Львова, Стрия, Коломиї, Сокалі, Івано-Франківська, Самбора, Херова Львівської області. Організатор пластової спартакіади Петро Лапчак повідомив, що очікують приїзду 400 учасників. В Тернополі краєва спартакіада проводиться вже п'ятий рік поспіль. Це 15-та краєва спартакіада від історії відродження пласту в Україні. Вона буде проходити 19-21 жовтня в Тернополі. Тут різні локації, в центрі спортивні зали, також на БАМі. Ми залучаємо спортивні зали шкіл, вони дуже нам в цьому сприяють. Це дуже почесно для нас, для міста Тернополя, приймати таку кількість пластунів. Будуть учасники від 14-ти, від молодого юнацтва аж до 25 років, до таких більш досвідчених, дорослих пластунів. З міста Франківськ, Самбір, Коломия, Львів, з області Тернополя багато приїжджають. Будуть змагатися в 4 видах спорту – це футбол, волейбол, гандбол і баскетбол. Сьогодні на вулиці Миколинецька у Тернополі трапилася ДТП. На пішохідному переході автомобіль збив жінку. Інформація про це надійшла до чергового швидкої допомоги о 7:47. Речник патрульної поліції Тернопільщини Катерина Басалига розповіла, що водій автомобіля «Опель Кадет» не дотримався безпечної дистанції і зіткнувся з «Мерседесом-спринтером» перед пішохідним переходом. Водій «Мерседеса» не загальмував вчасно і збив 46-річну жінку, яка переходила дорогу. Як повідомила старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріусі, поранену госпіталізували до лікарні швидкої допомоги. У неї закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, гематома лобної ділянки голови і закритий перелом плеча. І сьогодні на Тернопільщині сталося дві пожежі. На хуторі Фещуки Кременецького району горіла суха трава на відкритій території. У Бережанах горіла газова плита у приватному житловому будинку. Вогонь загасили рятувальники. Ніхто не травмувався. Причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться о 19:00 і переглядайте їх на нашій сторінці у Facebook «Новини ТТБ. Обласне радіо». Побачимось.